Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми традиційно працюємо для вас, як бачите, наживо, аби більше розповідати і інформувати. Зараз здебільшого інформація буде стосуватися внутрішньопереміщених осіб, але й спробуємо розпитати і про пільги, і про субсидії. Це ж те, що стосується усіх наших волонян. Я надіюся, що ви вже навіть здогадалися, що у цій студії наживо Вікторія Майборода, директорка департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Мої вітання вам, пані Вікторія. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала про внутрішньопереміщених осіб. Ось остання інформація, область прийняла 67 тисяч людей, це якщо говорити за межі усієї Волинської області. В Луцьку ця цифра теж чималенька. Що ми маємо станом на сьогодні, 27 травня? Якщо ми говоримо про 60 тисяч в нашій області, то третину прийняло саме Луцька міська територіальна громада. Майже 20 тисяч в нас внутрішньопереміщених осіб. Богу дякувати, зараз є тенденція, що люди мають можливість повернутися до місць свого постійного проживання. Шкода, що це не настільки значна частина людей, яка приїхала до нас, але все ж таки, знову, на щастя, люди мають можливість повертатися до своїх домівок, впорядковувати, вертатися до, скажімо, того життя, яке в них було. Що ж говорити про внутрішньопереміщених, які сьогодні є в нас, то максимально наша громада намагається допомогти їм влитися в життя нашого міста, в життя нашої громади, допомагає їм забезпеченням і матеріальним, і морально підтримує, як тільки може, цих людей, оскільки ті жахіття, які вони розповідають, ну, здоровий глузд досягнути цього не може. Безумовно, вони потребують підтримки психологів, вони потребують матеріальної підтримки, вони, знаєте, як ті маленькі кошенятка, які хочуть, щоб їх обігріли, допомогли і, знову ж таки, не відкинули в сторону. Дивіться, я так розумію собі, що десь орієнтовно 20 тисяч – це ті люди, які постійно дислокуються в Луцькій територіальній громаді, так? Десь плюс-мінус така сума. Плюс-мінус така. Ну, люди, безумовно, вони мігрують, вони переїжджають з інших громад до нас. Така тенденція спостерігалася, особливо ще місяць назад, оскільки наша громада запровадила підтримку від Всесвітньої організації ООН, були заключені договори цією організацією, і ми мали можливість надавати токени для отримання грошових коштів. 2220 гривень на одну особу. Це окрім державної підтримки української? Окрім державної, загальнодержавної підтримки, ми ще заключили договір з цією всесвітньою організацією. І, безумовно, люди, які втратили все, вони шукають де краще, шукають де більша підтримка. І таку підтримку вони знайшли саме в нашій громаді. Тому кількість людей постійно збільшувалася, незважаючи на те, що люди приїжджали з місць, там, де йдуть активні військові дії. Але, зрештою, ви сказали якраз на початку про те, що багато людей дійсно десь вже намагаються переїхати. Ми знаємо, що Чернігівська область, Київська частково, так, де можна повернутися. Люди все ж таки їдуть туди, назад, як ви казали, відбудовувати свої помешкання, якщо ще є що відбудовувати. Яка процедура зняття з обліку, з внутрішньопереміщеної особи або з реєстрації, де вони її роблять, от, наприклад, в Луцьку? Якщо ми говоримо про тих людей, які повертаються до своїх домівок, то вони зобов'язані підійти в департамент або зателефонувати і чітко назвати дату, коли вони переїжджають до себе додому. Якщо ми говоримо про тих переміщених осіб, які від'їжджають в інші громади, тобто не повертаються додому, а будуть далі отримувати статус внутрішньопереміщеної особи, але в іншій громаді, то протягом 10 днів, коли вони переїхали до іншої громади, вони повинні звернутися в орган соціального захисту, і далі вже процедура чітко прописана постановами, вже іде співпраця
співпраця між нашим соціальним захистом і тим, де звернулася людина, і йдуть вже внутрішні процедури щодо переоформлення документів внутрішньопереміщених осіб. Тобто ми собі змоделюємо ситуацію, хтось захотів переїхати, наприклад, ось до Володимир-Волинська. Ну, ось умовно, так? То вони вже ось виїхали з Волині, в Володимирі-Волинському мають 10 днів, щоб ось там звернутися до департаменту соцполітики або ж управління, як називається. Так. Ось такий вони спосіб. Вони мають 10 днів. Якщо людина повертається додому, то вона зобов'язана повідомити нас на протязі 3 днів. Якщо вона повернулася, це може бути в будь-який спосіб. На електронну пошту, телефонний дзвінок, або ж до того моменту, коли вона від'їжджає, вона приходить і говорить про те, що завтра я буду від'їжджати додому. Що втрачають ці люди? Ось одразу запитаю. Державну підтримку, ну, зрозуміло, наше харчування в Луцьку, яким його забезпечують. Що вони втрачають? Ми зараз розберемо ці деталі. Може, вони не хочуть зніматися з реєстрації, ці люди? Є і такі моменти, коли люди не хочуть зніматися з реєстрації, але треба зазначити, що є 60 днів. Коли людина може бути відсутня саме в тому місці, де вона зареєструвалася як внутрішньопереміщена особа, але з умовою подальшого повернення цієї людини. Тобто на протязі 60 днів людина не втрачає, так, не втрачає право на довідку внутрішньопереміщеної особи, відповідно, і залишаються в неї всі виплати, які були оформлені при отриманні цієї довідки, тобто статуса внутрішньопереміщеної особи. Я так розумію, це зроблено в той спосіб, а раптом там ситуація буде далі загострена? Людина повертається собі і залишається там, де спокійніше, так? Є різні моменти. Є моменти, коли люди залишають тут, до прикладу, бабусів, дідусів з онуками, їдуть відбудовувати свої домівки, які були знищені. Різні ситуації, але держава прописала чітко, в які спосіб можна зняти статус внутрішньопереміщеної особи, а в якій оставити. Ось дивіться, якщо говорити про області, то от хто поїхав? Бо я казала про Чернігівську, Київську. Ну ось це те, що ми відстежили по харчуванню, по соціальних їдальнях, які були на початку. Нині вже залишається в нас і Маріуполь, зрозуміло, залишається десь Херсон. Хто встиг приїхати, хто їде? Це найбільші дві таких області, які повертаються на сьогодні. Сьогодні ми спостерігаємо прибуття з Бахмута. До нас прибуття Запоріжжя. І Харків, мабуть, не припиняє їхати. Харків їде, але є такі люди, які вже і повертаються в Харків. Навіть. Тому що не всі ж райони в Харкові в активних військових діях. Тому ті, хто мають можливість, безумовно, завжди вдома краще, ніж десь в гостях. Але от ви знаєте, зрештою, коли навіть координаційний центр обласної військової адміністрації називає цифри, що ми ще можемо прийняти, ну, 2000, так, вони називають, більше вони не називають, то як ви думаєте, от війна триває, і сьогодні дуже є такі трішки навіть скептичні погляди на те, що вона буде ще довго. Про це говорять всі військові експерти. Будуть їхати до нас люди. Місто ще спроможне? От як ви дивитесь на ситуацію зсередини? Ви бачите імміграцію людей, звільнення, можливо, площ, можливо, навіть по тому, де можна цих людей розмістити? Безумовно, що місто має не безмежні можливості, але разом з тим ми будемо приймати внутрішньопереміщених осіб. Ми повинні всі чітко визначити для себе, що якщо це війна, то не може бути в одному районі зовсім погано, а в іншому – в ідеалі. Кожен з нас – мешканець. Громадянин нашої країни повинен для себе чітко усвідомити, що десь в чомусь треба поступитися і допомогти тому, хто стоїть поруч. Тому однозначно ми будемо приймати таких людей, максимально будемо намагатися надати допомогу цим людям, наскільки це можливо для нас, і, як я вже казала, і матеріальну, і моральну допомогу. І ми повинні завдячувати і нашим Збройним силам, і навіть цим людям, що сьогодні ми просинаємося в своїх ліжках. Я ще трішки про ці моменти з внутрішньопереміщеними. На вашому сайті, на сторінці соціального департаменту соцполітики є ось різні новини, що стосуються і 30 квітня, коли був останній день подачі документів, так, на отримання допомоги, я так розумію, це йшлося. Ну, для реєстрації якраз тих, хто приїхав. Хто не встиг, або ті, хто приїдуть нові. Що з датами тепер?
Дійсно, ті люди, які приїжджали до нас цей березень місяць, квітень місяць, мали можливість, знову ж таки підкреслюю, всі внутрішньопереміщені особи отримувати допомогу від держави, але умовою для того, щоб отримати і за березень, і за квітень, треба було подати заяву до 30 квітня. Розміри цієї допомоги не змінилися і сьогодні. Я їх озвучу. Це на дорослу людину 2 тисячі, людина ж пенсійного віку, людина з інвалідністю, вибачаюсь, або дитина неповнолітня – це 3 тисячі гривень. Що стосується тих людей, які приїжджають сьогодні, то ми повинні для себе чітко розмежувати, що вже всі абсолютно отримувати таку допомогу не можуть. Постанову кожного місяця, правильно? І кожного з травня місяця право на цю допомогу мають лише ті внутрішньопереміщені особи, які перемістилися до нас з території, які визначені наказом Міністерства реінтеграції окупованих територій, визначена певна частина областей нашої країни, крім областей, ще визначені райони, там, де йдуть дійсно бойові дії, і такі люди мають право на отримання цієї допомоги. Крім того, якщо в людини зруйноване житло, і це людина зазначила в дії, такі люди теж мають право на отримання допомоги. Також це стосується і тих людей, які сьогодні приїхали з окупованих районів. Херсон візьмемо, так, наприклад. Окупованих районів, і вони теж мають право на цю допомогу. Наскільки я ось пригадую цю постанову, 7 областей там. 7 областей? Так, там 7 областей. Не вся Україна? Ні. Але зміни до цієї постанови, до цього наказу вносяться, відповідно, від тих дій, які відбуваються. Але в різних районах. Умовно, знаєте, собі змоделюю ситуацію. Той, хто приїхав із Києва, і в період того березня, коли в Києві була непроста ситуація, зараз тут, він ще має право на виплати? Якщо в нього зруйноване житло, то має право. В нас ідуть Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Харківська і Херсонська області, і крім того, ще певні визначені райони. Окремі і громади, де, наприклад, навіть ми Бахмут згадували, то зрозуміло, що звідти люди, які є, вони в нас можуть отримати цю допомогу. З приводу ООН, цієї допомоги, вона діяла, до речі, по багатьох країнах Європейського Союзу, мені розповідали про це, що і в Польщі українці могли отримати окремо допомогу від ООН в нас. Це буде тривати далі, бо це така додаткова можливість людей підтримати. Це буде тривати далі, і діє це сьогодні. Як я вже казала, наша громада підписала договір з цією всесвітньою організацією. Ми видавали і видаємо талони на кожну сім'ю. З отриманням цих талонів людина самостійно реєструється за індивідуальним кодом через телефон і отримує в вигляді переказу Western Union, отримує в банку кошти на всю сім'ю. Сума загальна на сім'ю не може перевищувати 6660 гривень, і на одну особу 2220 гривень. Я так розумію, що це не всі області, бо ви зазначили саме про Волинь, не всі області встигли підписати таку співпрацю. Не всі області, і крім областей, я ще хочу сказати, що місто Луцьк в нас було першопроходцем в цьому плані, і за того, напевно, ми і приваблювали як територія, на яку хотіли їхати люди, саме такою додатковою підтримкою. Крім того, місто Луцьк надає можливість і, як ви вже озвучували, харчування. Тому на сьогодні це дуже-дуже-дуже важлива підтримка, оскільки не всі ж можуть отримати житло, де можна безперешкодно готувати їжу, особливо це стосується тих сімей, де є діти. А от, до речі, були внесені зміни в саму процедуру харчування на засіданні виконавчого комітету. Як тепер буде це відбуватися? Чи є там суттєві зміни? Зміни є. В першу чергу це стосується кількості талонів, які будуть видаватися на харчування, оскільки ми бачимо тенденцію, що люди від'їжджають додому,
тобто з 30 талонів, які видавалися раніше, ми сьогодні визначили, що будемо на руки видавати 15 талонів, а далі в подальшому, коли людина завершує по цих 15 талонах харчування, вона знову ж таки звертається до нас. І ми будемо давати наступні 15 талонів. Тобто виходило, що це 15 днів? 15 днів. Це зроблено для того, щоб ми для себе могли зорієнтуватися, яку кількість продуктів треба, яку треба кількість приготувати. І, в принципі, ці столові розміщені в 4 навчальних закладах. Чи потрібно нам залучати саме всі навчальні заклади, чи, можливо, буде необхідність ще додатково залучати їдальні для такого харчування. Ви знаєте, от все ж таки, незважаючи на недовиконання бюджету, і взагалі ж ми всі розуміємо, яка ситуація в усіх містах України, Луцьк буде далі харчувати? От як ви дивитеся зсередини на всі бюджетні процеси? І нещодавно сесія була. Луцьк буде дуже далі. Дуже немало грошей потрібно. Луцьк буде далі харчувати, незважаючи на те, що це тягне значну кількість коштів з нашого бюджету, але ми для себе визначили пріоритети. Десь треба зекономити, а десь треба і підтримати людей. Тому сьогодні в пріоритетах нашої громади стоїть саме підтримка. Це є той фронт, на якому ми сьогодні можемо допомогти з кожним кроком до перемоги. Збройні сили роблять свою роботу, а ми робимо свою. Ось якраз про Збройні сили і про, на жаль, втрати у Збройних силах України дуже коротко хочу розпитати, яка тут ситуація щодо підтримки рідних та близьких загиблих. Ну, найрідніших людей, я так візьму, тих, хто втратив, на жаль, своїх захисників, або ж батька, або ж сина. Боляче про це говорити, боляче, оскільки ми бачимо, що в нас в громаді кожен день відбуваються поховання наших захисників. І, на жаль, кількість сімей, які залишилися без своїх хлопців, зростає. Але все-таки підтримку, незважаючи на всі витрати бюджету, міська рада бере на себе. Ми підтримуємо абсолютно всіх членів сімей загиблих. Тут мова йде і про матерів, тут мова йде і про дітей, які залишаються без батьків. Що стосується дітей, то підтримка йде саме тим дітям, які мають вік до 18 років, і в разі, якщо вони навчаються, тоді до 23. Виплачується щомісячна допомога в розмірі прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. На сьогоднішній день в нас було в громаді 44 таких дитини, які отримували підтримку, так як їхні батьки загинули. Далі, на жаль, кількість таких дітей буде збільшуватися. Чим сприяє от міський бюджет? Ви сказали, що він бере на себе ці виплати, тому що треба розмежовувати. Є підтримка органів місцевого самоврядування, ну і державою задекларовані виплати, які можуть отримати батьки загиблих героїв. Якщо ми говоримо про сім'ї, то герої, які загинули, то 100 тисяч гривень виплачуємо з обласного бюджету на поховання. Те, що стосується державного бюджету, є постанова Кабінету міністрів, в якій прописано щодо отримання 15 мільйонів, але має бути обов'язково висновок військової комісії і подання військкомату для того, щоб такі кошти родина отримала. Все решта, що стосується членів сімей загиблих, тут іде і підтримка в частині оздоровлення, в частині надання медичних послуг, в освітніх програмах, програми реабілітації, програми санаторно-курортного оздоровлення. Якщо ми говоримо про профадаптацію, то теж тут міський бюджет включається і надає оплату саме з профадаптації. Я думаю, що буде ще багато змін внесено в ті програми, які сьогодні працюють в нашій громаді. Ну, але на сьогодні дуже значна підтримка йде. Тут йде і програма 50 на 50, придбання житла. А вона залишилася? Так? Вона залишилася, так, ще з тих часів.
Але на сьогодні ми бачимо трошки, на жаль, інші пріоритети, куди скеровуються кошти. І в подальшому будемо розглядати вже цих програм. Я думаю, що взагалі має бути, знаєте, після перемоги обов'язково налагоджена якась така всеукраїнська, вседержавна політика. І знову ж таки нашого президента щодо підтримки цих родин, цих дітей. Знаєте, на такому рівні, щоб вони ніколи не були покинуті і полишені. Інший момент, який ще розпитаю, про субсидії. Це теж ваша тема, і завжди люди до вас стукають у двері, аби розпитати, що ж там у нас з субсидіями. Тому що це теж наболіло. І зараз не опалювальний період. Але що з субсидіями, зараз розпитаємо Вікторію Марківну, що тут? Чи вони залишаються на той проміжок часу, ось на наступний шматочок опалювального сезону, який розпочнеться, якщо вони були укладені? Травень місяць – це завжди місяць, в якому переглядається саме нарахування по субсидіях. І незважаючи на що, сьогодні ми теж це робимо. Хочу сказати для тих, хто мав субсидію і нічого не змінилося. Субсидія в такому випадку буде продовжуватися автоматично, нарахування субсидій без подання будь-яких заяв. Що стосується тих родин, в яких є борги по оплаті за житлово-комунальні послуги, в разі якщо ці борги сягають понад 680 гривень, однозначно потрібно робити договір реструктуризації або ж сплатити ці борги. І в такому випадку обов'язково звертатися з заявою для подальшого перепризначення субсидії. Якщо ми говоримо про ті сім'ї, які орендували житло, сім'ї внутрішньо переміщених осіб, там, де відбулися прописка, виписка, будь-які зміни сімейного стану, безумовно, таким сім'ям потрібно звернутися з заявою для подальшого отримання субсидій. І перегляду ситуації. Так, і перегляду ситуації. Те саме стосується тих сімей, в яких відбувалося нарахування субсидій не на ту кількість осіб, яка зареєстрована в помешканні, а за основу бралося для розрахунку лише фактична кількість людей, які проживають в помешканні. Теж необхідно однозначно звернутися за заявою за призначенням субсидії. От така ситуація. А якщо, наприклад, уявімо собі момент субсидії для тих, хто прийняв до себе внутрішньопереміщених осіб, і ось, наприклад, якась родина, має ще родина, яка умовно там приїхала з Маріуполя, чи має право така сім'я на отримання субсидії? Безумовно, має право така сім'я. Крім того, ця сім'я має право на отримання компенсації за комунальні послуги, при тому, що вони прихистили внутрішньопереміщених осіб. Це теж до вас звертатися? Звертатися в ЦНАП потрібно з заявою. Перш за все, необхідно повідомити заявою про те, що ви прихистили таких людей. Відбувається це не пізніше, ніж на наступний день, після того, як ви прихистили внутрішньопереміщених осіб. І розрахунок ведеться на кожну внутрішньопереміщену особу за кожен день перебування в вашій оселі таких людей. Сума відшкодування буде 14,77 за людину день. Гривень. 14 гривень, 77 копійок. Так, за кожну людину, яка прожила певний день. І в разі, якщо виселяються від вас, то в той самий день, обов'язково не забути, треба буде повідомити ЦНАП про те, що люди від вас виїхали. Чи стосується це теж тих окремих областей, з яких приїхали люди? Ось цей момент. Ні, це стосується тих людей, які мають довідку внутрішньопереміщеної особи. Навіть якщо вони з Київської області? Якщо в них є довідка, значить вони мають право на відшкодування. Тобто зареєструвалися у вас? Так. Повністю ось отримали талони на харчування, і окрім того, якщо ви живете в квартирі, де вас прихистили волиняни, то зможете отримувати за кожен день, нагадуємо, 14 гривень 77 копійок відшкодувань за сплату комунальних послуг. На сам кінець, так? Правильно все? Це власник житла отримує. Цю компенсацію отримує власник житла. На розрахунок, на оплату своїх комунальних послуг. На оплату своїх комунальних послуг. Заводу, світло і все решта. Але обов'язковою умовою, я хочу підкреслити, що внутрішньопереміщені особи мають безоплатно проживати в цьому помешканні. Тобто не оренди не сплачувати, не комунальних послуг. Прихистили безоплатно, маєте відшкодування від держави.
На сам кінець, що в нас залишилося з тих діючих та робочих програм, які забезпечує департамент соцполітики? Ось ми пригадуємо, програма була «Няня» по відшкодуванню, так, держави коштів на утримання цієї людини. Був «Пакунок малюка». Що в нас тут збереглося? Це державні програми. Практично працюють всі програми державні. І та сама муніципальна «Няня» працює трошечки зменшено категорії осіб, які мають на це право. Що стосується міських програм, незважаючи на те, що, знову ж таки, бюджет, як і державний, недоутримує, так і місцевий, цей бюджет недоотримує кошти, всі програми абсолютно працюють. Тобто і «Пакунок малюка» все воно залишилося? Все працює, так, «Пакунок малюка» теж. Навіть ті, хто народжує з внутрішньопереміщених осіб, зможуть його тут отримати? Зможуть, правильно? Нас отримати, народилися, це вже практично мешканці нашої громади. Але я ще одне уточню, «Пакунок малюка» в якому вигляді, натуральному чи грошиво? Може бути і так. Можна собі обрати варіант, який захоче мама, чи карткою в дитячому магазині купити все необхідне, чи отримати на коробку. На сьогодні, на період військового стану, навіть зняті обмеження щодо магазинів, в яких можна заплатити карткою. Так, вже можна будь-які товари оплатити. І не зважаючи на магазини, чи вони підписані договори з Мінсоцом. Дякую. Ось так ми оперативно намагалися в ефірі наживо розпитати у Вікторії Майбороди про ситуацію, яка стосується соціальної політики. Директорка департаменту соцполітики Луцької міської ради була гостем нашого ефіру. Я вам дякую за інформацію. Ну і надалі інформуйте про все надважливе. Я надіюся, війна закінчиться, і ми розкажемо усім, як люди поїхали, з якими емоціями і враженнями, щоб це було якнайшвидше. Я дякую вам. Дякую глядачам, що були по топік екрану. Не перемикайте 12-й канал. Ми стараємося тримати наш інформаційний фронт, аби ви знали більше щодня. Все буде Україна!